Наркологічний огляд сьогодні складався з двох важливих складових. В першу чергу це сам безпосередньо лікарський огляд, а також було відібрано біологічні середовища організму для проведення лабораторного токсикологічного дослідження. В даному випадку ми відібрали кров, сечу та волосся разом з волосяним фолікулом. Дослідження проводилось 4 медичними установами нашого міста, 2 установами приватної форми власності та 2 комунальної форми власності. Це клініки «Борис Медіком», лікарня швидкої медичної допомоги та наркологічна лікарня міста. З дозволу людини, яка проходила це обстеження, ми використовували декілька способів щодо виявлення психоактивних речовин в організмі. Це були і швидкі тести, результати яких я вже маю можливість оприлюднити. Жодної психоактивної речовини знайдено не було. Упродовж найближчих 2 годин у нас буде можливість провести більш зґрунтовне і змістовне обстеження за допомогою мас-селективного газового хроматографа. Рівно за 2 години, так само, після постановки цієї процедури, цього аналізу, у нас буде повна інформація про наявність чи відсутність алкоголю в крові. І більш тривалий термін займає процедура обстеження волосся разом з волосяним фолікулом. За попередньою інформацією, ця процедура може тривати навіть до 2 тижнів. Але ми будемо докладати всіх зусиль, щоб цю процедуру максимально скоротити. Дякую за